Майже 1000 квадратних метрів санаторію біля моря. І це вже не власність громади. Аби привласнити цю землю, шахраї використали фальшиве рішення міськради. Це виявили журналісти «Думская.нет» Олег Костянтинов та Олександр Сібірцев. Они взяли решение о сессии, подделали, заверили у нотариуса, и потом вторым актом это они передали по ипотечному договору, по долговому ипотечному договору, собственность гражданки Иосиповой Валентине, которая является, в свою очередь, бизнесменом. Рішення міськради завірила нотаріус Ольга Левчук. Вона вже фігурувала в розслідуванні Думской про масове присвоєння шахраями виморочних квартир. Поговорити з нею ми так і не змогли. Юриста немає на робочому місці. Ми хотіли звернутися до адміністрації санаторію та дізнатися їх думку щодо афери. Але побачивши знімальну групу телеканалу «Думське ТІВІ», співробітники зачинили двері. Раніше 3,5 гектари землі санаторію, який належить Укрпрофоздоровниці, вже продали і побудували котеджі. Це була одна з успішних санаторних афер проросійського бізнесмена і політика-втікача Ігоря Маркова. Ще 4 приватизовані ділянки, розташовані в глибині санаторію, ось ці 900-ок, зараз тут стоянка. Після публікації матеріалу на сайті правоохоронці розпочали кримінальне впровадження за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Правоохоронці внесли відомості. І саме з цієї публікації вбачається, що частина, земельна ділянка, яка знаходиться на території санаторію Горького в Одесі, справа буде розслідуватися органами поліції і будуть встановлювати саме, чи відповідає дійсності ця інформація, чи ні, в якому ракурсі. А от щодо землі, то мерія також розпочала свою перевірку, заявили нам у прес-службі. Наразі чиновники обмежаться запитами. Якщо інформація підтвердиться, планують звернутися до суду. Але чи повернуть ділянку місту, залежить від політичної волі, вважає юрист Артем Карташов. Мерія має включитись, вона, в принципі, знає, які рішення вона приймала, які не приймала. Має право включитись через суд, просто витребувати назад цю земельну ділянку. Якщо в даному випадку буде політична воля, за буквально впродовж місяця мерія може вже сформувати позов, подати його і розпочати судовий розгляд. За ситуацією будуть слідкувати Дар'я Сметанко, Євген Войтенко, Володимир Курбатов, Думське ТІВІ.